Наші панове, вам найщиріші вітання. Ukraine Forever, канал на Ютубі під такою назвою. Портал наш пропонує оригінальний по своїй суті проект під назвою «Хто в пальто?». Пальто зараз не присутнє в кадрі, тому що не той сезон, але ми сподіваємось дочекатися до осені, до нового сезону. Мене звати Олександр Лірчук, говоримо про культурне і безкультурне. Сьогодні в якості теми для дослідження вирішили обрати історію адекватності. Наш гість сьогоднішній, навіть не попереджений стосовно цього, а мені здається, варто саме з ним поговорити на тему, де шукати в наш цей такий непростий час тої самої адекватності. Всім нам, незалежно від того, чим ми займаємось, чи ми там гуманітарії, чи ми технарі, чи ми якось причетні до творчих якихось процесів, чи ні. Отже, де шукати адекватності? Дозвольте представити нашого сьогоднішнього співрозмовника, але перед тим ви підписуєтесь, тисніть на дзвіночок, розповсюджуйте наш контент, адже всі ми з вами робимо одну і ту саму справу, наближаємо нашу перемогу. Отже, зустрічайте. Альберт Цукренко, гурт «Хаммерман знищує віруси» особистою персоною. Альберт, вітаю тебе. Слухай, ну ти не зраджуєш власному іміджу. Я зараз теж хочу оголитися, розумієш? Тому що я програю в порівнянні з тобою. Вся увага буде на тебе, на твої розкішні тіліса. Це лише маленька частина їх. Ну, слухай, мені здається, чому я про адекватність? Я пам'ятаю, у вас програма була, яка була присвячена якісь там чергові там круглі даті в вашій творчості, існуванню колективу. 25 років в адекваті, чи як там у вас було? Чи фільм документальний у вас був? 20 років в адекваті, тоді було ще 20. 20 років в адекваті. Як на мою думку, найнеадекватніша група в хорошому сенсі творчі явища на нашому цьому небосхилі естрадно-цирковому. Гурт «Хаммерман знищує віруси». Я почав одразу звернути увагу на те, що ти оголений сидиш. Ну от ваші тіліса, розумієш, вони настільки досліджені вже аудиторією українською, що в принципі вам вже нема чого приховувати. Куди далі, слухай, куди? Ви як не вийдете на сцену, постійно от в нігліже, постійно в нюч. Звідки цей потяг до цього? Ну, це, мені здається, здоровий потяг. Ну, культура тіла, вона чомусь, ну не чомусь, це зрозуміло, чому вона у нас, в нашому пострадянському суспільстві, вона має якісь такі негативні конотації, чомусь забанена. Ну, а у нас, в нашому колективі, ні. Це по-перше. По-друге, дивись, у нас же ще прикол в тому, що ми на кожен концерт ми придумуємо окремий імідж. Ми славні тим, що 27 років за 27 років ми жодного разу не вийшли на сцену в тому самому образі, як на попередньому концерті. А це, ти знаєш, досить дорого. Тканина дорога, і з кожним днем вона дорожче. І, в принципі, а гонорари у нас не такі високі, не такі великі, тому у нас вистачає, в принципі, грошей тільки прикрити, ну, найбільш небезпечні з суспільної точки зору місця. Травне, як колись казали. Ти знаєш, я пам'ятаю, я за вами давно слідкую, хочеш не хочеш, я пам'ятаю ще ті часи, коли ви були молоді, струнки, боже мій, виходили на сцену як Аполлони. Зараз вас повиростали животи, і не тільки животи, бороди такі, як у батюшки, розумієш, як у попа такого, такого достоєвщиною такою, я б сказав би. І ви не комплексуєте, розумієш? Ну, чесно кажучи, вам же ж не по 25, вам вже за 40 давно, і ви вже не в тій ідеальній формі, як раніше. І все одно, а мені було б соромно за себе. Чому? Ти поясни. Я чогось... Ти знаєш, ми втягнулися, ти розумієш? Це ж ці зміни відбуваються щодня. Поступово. Якби я вчора був в струнці, а сьогодні прокинувся з пузом, можливо, би я б уже і не вийшов би на сцену. А так це відбувається поступово. І мені здається, ми руйнуємо оцей культ молодості, який є в шоу-бізнесі, навіть такому маленькому і слабкому, як український. Мені здається, що в ньому можуть бути представлені хто завгодно, в якій завгодно формі і в якому завгодно віці. Чому ні? І людям це подобається, ти знаєш. Наша публіка, ну, по-перше, хтось старіше з нами разом і сприймає вже, знаєш, як типу, наші батьки казали, ой, такий-то помер, ой, божечки, йому ж всього 65 було, такий молодесенький. От і зараз і наша публіка, вона теж сприймає нас як молодесеньких,
А молодь, якої на концертах з кожним роком все більше, для них ми прикольні, старі чувачки, дуже прикольні, можливо, в якомусь плані модель наслідування. Тобто, приклад, як може прикольно старішати, чому ні? Ну, ми всі так старішуємо своїми кумирами, там, з тими, кого слухаємо, кого дивимось. Тобто, ми можемо такі, як я теж, от, у вас животи ростуть, у мене живіт росте, у моїх друзів. Ну, у тебе, ладно, у тебе не росте. Ріс, скажу я так. Втратив трошки. Зараз працюю над собою, тому що мені є з кого брати приклад, йопересете. З гурту Хаммерман знищує віруси. Я ж знаю, що стосовно адекватності, так? Я розумію, що ви свого часу жартуючи про адекватність, неадекватність, 20 років в адекваті, ви таким чином кидаєте нам всім якийсь виклик. Ей, ви адекватні, вам слабо отак, як ми, так? А нам слабо, що про нас скажуть люди. При тому всьому, що ви займаєте якісь, ти працюєш на суспільному телебаченні, ти там чиновник якийсь на державній службі, так би мовити, телебачення. Це серйозно, ти виходиш в якісь кабінети до якихось людей, які мають з тобою говорити серйозно. А вчора вони тебе бачили у тому всьому, розумієш, на сцені. Як мати справу? Мені керівництво іноді каже, а чому ти не приходиш на роботу в тому вигляді, в якому виступаєш? Ну, тобто, їм було б прикольно, якби я прийшов в шкарпетці. Ну, але все-таки всьому своє місце. Та легендарна шкарпетка. Можливо, не всі розуміють, про яку шкарпетку йдеться. Шкарпетка свого часу вдягалася гуртом Хаммерман знищує віруси на те саме місце, яке на тих от статуях аполлонівських і не тільки приховують листочком. Слухай, про адекватність. Зараз неадекватним бути простіше, ніж адекватним. От я, можливо, не дуже коректно ставлю запитання. Ну, ти розумієш, зараз у багато хто за собою спостерігає зміни в свідомості власній. Люди депресують, люди біда на кожному кроці. Ну, про що я буду розповідати? Ти сам розумієш, про що я. І по очах оточуючих йдеш по вулицях наших міст і бачиш у людей якась розгубленість і так далі. Залишатися сьогодні адекватним – це розкіш? Чи все ж таки потрібно себе трошечки відпустити, як ви відпускаєте себе на сцені? Така собі психотерапія якась така, авто. Ну дивись, я розумію прекрасно, що наша модель поведінки, вона не є загальноприйнятною. Ну, тобто ми нікому не радимо бути такими, як ми, бо це насправді не просто. Але такі, як ми потрібні тим нормальним, адекватним в чомусь… вставленим в рамку суспільної норми, але їм потрібне місце де і час, коли вони можуть видихнути, коли вони можуть накричатися, наматюкатися, натанцюватися, при цьому зробивши гарну справу, там, зібравши гроші на ЗСУ на концерті і так далі. Це така психологічне розвантаження, психологічна терапія, психотерапія в якомусь сенсі. Вона була потрібна людям раніше, і як я бачу зараз по тому, що відбувається з нашою публікою на концертах, вона зараз потрібна людям ще більше. Оцей вихлюб енергії, негативний, позитивний, щось зробити таке, знаєш, відчути себе в якомусь сенсі на годину в ситуації, в якій ти можеш бути просто собою, і начебто не існує того піздіця, який відбувається навколо. Не те, щоб забути про нього, не те, щоб ми устали від війни, але скинути оцей груз і піти їбошити далі щодня на перемогу. А вам не закидають, принаймні зараз, деякі наші співвітчизники, що, знаєш, ну, типу, не час зараз хлопці виходити. Отак, іноді це закидають, але ти знаєш, все-таки ми існуємо в якійсь наби створеній такій бульці, що, в принципі, якщо ти не хочеш нас, то ти ж нас не побачиш на вулиці, да? Ти нас не побачиш на центральному телебаченні. Якщо ти хочеш наш концерт, ти заплатиш гроші і прийдеш. Ми не ліземо з нашими уявленнями про дозволене, ми не ліземо в душу пересічній людині з пересічними культурними уподобаннями. Ми нішова історія, яка працює лише для тих, кому це потрібно і кому це цікаво.
Слухай, тому, але ну, я розумію, що... Але ж такі от нішові історії, як ваша, вони періодично стають жертвою атак з боку тих, кому хочеться, в принципі, війти в цю нішу і встановити тут свої порядки, розумієш? Ах, ви такі-сякі, а ви в такий час, а от галяка на сцену, такі ще й пісні сороміцькі, які співаєте. Я впевнений, що у вас такі проблеми були. Були, були, ти знаєш, але мені, ну, мені здається, що з часом все менше і менше, бо ну, типа, є, ну, є хамервани, вже всі до цього звикли. Що ми ось такі, що, ну, що ти з нами зробиш? Ну, який сенс? Слухай, але ж це катастрофа для вас. Ви не дивуєте вже, вас до вас звикли. Ви не дивуєте. Ні, ну, як? Ну, ми дивуємо. У нас, в принципі, ти знаєш, у нас немає мети, ну, щоразу шокувати, щоразу епатувати. Для нас, в принципі, ми завжди була мета порадувати і зробити цікаво нам самим. Ну, тобто, коли нам цікаво, і нашій публіці цікаво, це класно. Ми не, ну, нас ніколи, ну, не може назвати нас якимись бунтарями і ламателями устоїв, принциповими, якимись ідеологічними і так далі. Тобто, ми в якомусь сенсі ми розважаємося. Ми в такій формі ми співаємо про речі, які нас турбують, там, про смерть, про старіння, про життєбиття і про все таке, і людям це потрібно. Але у нас немає, ніколи не було мети зламати щось, зламати чийсь усталений світопорядок. Хай люди, кожна людина, комусь треба піти в неділю в церкву, і бути побожним християнином. Слава Богу, супер. Ми не претендуємо на його світ. Так само комусь треба піти на наш концерт і там зняти штани і кинути їх на сцену і повеселитися разом з такими дурачками, як і він сам. Супер. Кожному своє. Тобто зараз, в принципі, незважаючи на все те, що ми переживаємо, періодично таки треба прийти в певне місце спеціально для цього призначене. Зі спеціально так. Навченими людьми на сцені, такими як ви, і зняти такі штани. І кинути такі їх на сцену. Так, бо ця потреба, вона була, ну, це природня людська потреба зняти штани. Вона була до війни, вона існує і зараз. Багато хто, напевно, нас з тобою не зрозуміє. Скаже, ну, докотилися. Я ж пам'ятаю, у вас... Це абсолютно нормально. Я пам'ятаю, у вас були проблеми у деяких українських містах на заході України, зокрема в місті Івано-Франківськ. Кілька років тому, після вашого виступу на одному з фестивалів в цьому місті, там на вас в суд подавали, там потім те приміщення, де ви виступали, навіть батюшки там намагалися якісь там обряди свої провести, якогось там екзорцизму. Це треба уточнити. Насправді батюшки так нічого і не освячували, їм це було не треба. Вони, коли міська влада Івано-Франківська заявила про це, вони сказали, що слухай, це твоя політична історія, це ти там щось робиш. Це меру сказали, меру. Меру, так, ага. Так, ну це такі інсайди. Вони сказали, не, будь ласка, не плутай нас в цю історію. Ага. Це не про нас. Не плутай церкву і не плутай нас в цю історію, займайся своїми, вирішуй свої питання сам. Тому ні, церква в цьому участі не брала. Це популізм був такий з боку міської влади, ну, врешті, не вдалий, я би сказав. Але ж ви стібети періодично стібали попів, церкву і так далі. Я думаю, що в них до вас теж є свої претензії. При тому, що ми є віруючими людьми і відвідуємо церкву, і причащаємося. Ну, можливо, не так часто, як хотілося б, не так часто, як раніше, але ми ведемо, в тому числі, і церковне життя, і у мене дуже багато знайомих друзів, і священників, і віруючих, і так далі. Просто тут розлам відбувається не між віруючим, невіруючим, церковним, церковним, а між культурними якимись пластами. От, типа, хіба ж так можна? І, а чому ні? От між цими двома поглядами на світ. Я бачу в тебе на шиї щось там якесь, хіба там хрест висить? Що там в тебе? Це хрест, так. Да. Хрест, так. Да. Це, бачиш, да, це райдужна така вірьовочка, яку хтось може подумати, що це ЛГБТ. Символ ЛГБТ, хоча насправді я чудово ставлюся до ЛГБТ, у мене є друзі такі, але це не символ, це просто мені моя молодша доця
на такій яскравій вірьовочці подарувала хрестик. Ну, ага, подарувала вірьовочку ага. хрестика, я його так ношу. Ніхто не, і ніхто, теж знову ніхто не, тобі, не думає, що про мене подумають. Ніхто тобі не повірить, скажуть, ага, знаємо, знаємо, спеціально носить спровокувати. От, знаємо ми їх, знаємо. Тим більше, що так чи інакше, люди, скажімо так, певної закваски такої традиційної, патріархальної, неодноразово, думаю, звинувачували вас, спостерігаючи за вами на сцені, не знаючи там подробиць вашого приватного життя, і робили певні висновки. Так вони ж два педіка, ну гляньте, ну в стрінгах на сцені, вони ж там потім за сценою, напевно, бам-бам-бам. От це, ну, однозначно, цей міф теж живе. Так, так, так. Ну, мене це не бентежить. Мене це не бентежить, бо моє життя – це моє життя. Я живу так, як я живу. А що хто думає про мене, ну, ніколи не бентежено. Ні, скажімо так, колись давно бентежило. Але багато років пройшло, і, в принципі, давно не бентежить. І, ну, раді Бога, хай думають, що хочуть. Слухай, на твою думку, от я розумію, що критикувати там когось. Я просто тебе питаю як аналітика, як спостерігача. Ти ж теж, як професіонал, ти там займаєшся Євробаченням і так далі, ти мусиш слідкувати за нашим українським шоу-бізнесом. Так, так. Незалежно від жанрів там і так далі. Ти в курсі справи, хто там що робить, чим займається. Тобі не здається, що нам от, у нас занадто адекватність от зашкалює. Це стосується і поп-виконавців в більшості, і рок-виконавців. У нас всі такі правильні, розумієш? Як на сцені, так і так, поза сценою. Вони нудні якісь такі. Я в хорошому сенсі. Вони хороші всі люди. От ти, наприклад, захоплюєшся там творчістю, я слідкую за твоїм Фейсбуком, ти постійно викладаєш там кілька разів на тиждень фотографії Девіда Боуї. Я теж там ним захоплююсь, наприклад. Але ж такі, як Девід Боуї, вони кожним своїм інтерв'ю, кожним своїм виходом на сцену, вони дивували, шокували. А в нас всі чемні, всі хороші сім'янини. Тут дітки, тут дружина, тут бурячок засіяли, розумієш? От що ти скажеш з цього приводу? Так, у нас мало панку. Панку, не, я маю на увазі не просто напрямку музичного такого панку. У нас мало якогось, ну, якоїсь сміливості внутрішньої ага. у артистів. Я думаю, що це просто такий конформізм, який пов'язаний з тим, що людей задовбало оце ось постійна нестабільність, їм хочеться якоїсь стабільності, власне. Знаєш, типу, бути нормальним, бути мати що їсти щодня. Я думаю, чи це з цим пов'язано. Я думаю, що люди просто думають, що ага, треба бути форматним, треба подобатися, треба нікого не дратувати, і тоді у мене буде все в порядку. Можливо, я примітивізую, але справді, ну, а можливо, це і не тільки в Україні такі зараз тренди, що ти, ну, кожен артист намагається себе покласти на якусь поличку в цьому глобальному музичному і шоу-бізнесовому супермаркеті. От я такий, я ось такий, як отой, і отой, і отой на заході, от я таку музику граю, я так вдягаюся, ось у мене такий стиль, тому що я належу до такого-то напрямку, до такої-то ніші. Ну, так, людям так, можливо, ти знаєш, можливо, просто через те, що забагато інформації, забагато перенасичений ринок музичний, інформаційний і так далі, люди себе намагаються розпихати по таких поличках, щоб бути зрозумілими і щоб їх було легко знайти, я не знаю, в Spotify і в YouTube, за якимись тегами. Тобто такий, як Девід Боуї, зразку там 70-х років, зараз неможливий персонаж, на твою думку? Ну, зараз він неможливий не тому, що нема таких талантів, можливо, є, але просто в настільки глобалізованому, настільки зглобалізованому і настільки вже структурованому шоу-бізнесі, коли є мільйон напрямків, ми граємо фанк а-ля 70-х, і там, ну, наприклад, там, і там 100 груп в цій сфері, а ми от граємо прогрок, краудрок а-ля кінець 60-х в Німеччині. Все супер-супер-супер структуровано, і мені здається, що тут неможлива поява якихось велетенських постатей, знаєш, велетенських, велетніх, а-ля Beatles, а-ля там Rolling Stones, а-ля Led Zeppelin. Тоді все починалося, тоді це був чистий лист, і там з'являлися всі ці культурні феномени, які зараз є в основі сучасної музики, на які всі орієнтуються і беруть з них, почерпають з них якісь прийоми і так далі. Тобто просто, ну, це як, не знаю, ти вже не може бути філософа а-ля Сократ чи Арістотель таких масштабів.
бо вже все просто думка філософська, так само, як і думка музикальна, вона вже суперструктурована. В ній ми шукаємо вже якісь маленькі нюанси, ми углубляємося в якусь маленьку нішку і там щось розробляємо. Ми не можемо зробити величезних відкриттів музичних, мені так здається. Слухай, це так сумно. Я теж так, от я з тобою погоджуюсь. Це сумно. Тому що ми виросли там, ти на Девіді Боуї, там хтось на Бітлз ще пам'ятає, хтось там на Ролінгах, хтось там Депеш Мод навіть, хтось пам'ятає New Wave 80-х, 90-х, хтось ще гранж слухає досі там в спалах гранжовий на початку 90-х. А вже от років 20 от в світовому шоу-бізнесі музичному, і не тільки музичному, кінематографії світовій, навіть Голлівуд, ремейки, ремікси, сіквели, пріквели, розумієш, повтори йдуть. Значить, ми вихолащуємось, людство зупинилося в цьому сенсі. Це свідчить про те, що або закриють наш проєкт, як людство, як таке, тому що ми не прогресуємо, ми тільки повторюємо якісь каргокульти суцільні. Ми нічого нового не вигадуємо. Чи можливо щось з'явиться абсолютно нове, де можна буде творити з чистого листа, як свого часу, і Боуї, і Бітлз? Да, ти знаєш, мені здається, що щось може з'явитися. Знаєш, як з'явився інтернет, з'явилася ціла культура, да, інтернетівська. Потім вона знову так само, як і рок-музика, вона структурувалася, вона стала частиною суспільства, частиною бізнесу і так далі. Просто поп-музика, рок-музика – це вже не новий жанр. Коли він був новим, там були можливі революції. Можливо, ми просто не уявляємо собі, що може з'явитися нове, так само, як з'явився колись рок, чи як з'явився колись інтернет. От коли щось знову з'явиться, щось принципово нове, якась нова технологія, чи нова сфера взагалі життя людського, там будуть свої якісь нові піонери. Я можливо, так думаю. Можливо, вона вже з'явилася, ми просто настільки зашорені, так, що ми не бачимо. Ну, знаєш, не помітити Бітлз чи не помітити Боуї було неможливо. Так само, як не помітити появу соцмереж, Ютубу. Але це не люди, розумієш? Це не люди. Це воно деперсоніфіковано, це просто технологія. Ну, да. Це так само, як, так, знаєш, як з'явилася свого часу перша електрогітара, це все змінило. З'явився інтернет, це все змінило. А де зірки такого масштабу, як Девід Боуі, як Елвіс Преслі? Де вони там, цих нових технологій? Як я їх не бачу? Ти про блогерів? Ні, ну є який-небудь Ілон Маск, але це дуже протиріччиво. Він один на всіх. Так, ну він, але він яскравий, але він, звісно, долбойоб. Але це зірка. Тому, ну, коротше, а може ми старі просто. Чого я веду. І сидимо і гундимо. Все не так, як раніше. Уже таких нема. А ось у моїх дівчат є свої куміри. Молодіжні всякі. Вони слухають кей-поп, корейський поп. І там зірки такі, що будь здоров. По 40 мільярдів переглядів в Ютубі. Так що, можливо, ми просто не бачимо. Слухай, про адекватність, неадекватність. Ми вже про наш цех шоу-бізнесовий так трошечки торкнулися цієї теми. Можливо, не всім сподобається, що ми вважаємо їх нудними і нецікавими. Ми всі з тобою їх знаємо, тому, друзі, шановні, ми тут всі, ми про загальну проблему, ми теж цим страждаємо деколи. Стаємо нецікавими самі собі. От в цьому сенсі цікавості, адекватності, неадекватності. От чому, за півтора роки війни, так? В нас жодного разу от наш шоу-бізнес український не вистрілив якоюсь спільною піснею. Знаєш, як колись було модно збиратися отаким колективом, там всіх кращих зібрати, заспівати чиюсь одну пісню, щоб як Майкл Джексон свого часу, «We are the world», розумієш, от такого колективного співу нема за півтора роки війни, хоча воно давно напрошується. Цікава думка, я про це ніколи не думав, бо пісні, хороші пісні є. Є. А от колективної справді нема. Нас кожного місяця мало б таке щось з'являтися. Тут рокери зібрались, так, тут папсюки зібрались, тут такі, як ви, якісь нішові альтернативщики, або всі разом, розумієш? А ми не хочемо на одному гектарі разом сісти, висратись, вибачте, якщо вже так, такою термінологією користуватися. Кожен сам собі в своїй ніші, кожен свій городик має і вирощує там свій бурячок, розумієш? Є таке, ти знаєш, да, це ось індивідуалізм є. Ну, при тому, що, здавалося б, у нас суспільство супер зараз згуртоване, ну, принаймні, його активна частина працює на перемогу і багато хто і воює. Але чомусь справді, да, це цікава думка, я ніколи про це не думав. Треба думати. Зібрати
симпатичних людей, принаймні в своїй ніші, і щось таке заспівати, да. Треба думати, люди цього просто прагнуть, навіть самі того не помічаючи, нам не вистачає таких об'єднуючих, колективний спів, це ж воно ж генетично прошито в кожному народі, коли люди збираються, за сумних історій, там, весілля, похорони, люди колективно співають, а в нас кожен співає сам свою пісеньку. Слухай, ти тут почав сольний проєкт свій, якийсь такий дивний. Я вже думав, ну що ще чекати нового від Хаммерманів? Нарешті Цукренко почав виходити на сцену в жіночих сукнях. Я знав, що ти до цього дійдеш, скотишся в це. Цукренко в жіночих сукнях, причому в розкішних, деякі жінки дивляться, кажуть, я б сама в такій сукні ходила. Як ти дійшов, докотився до цього? Що це за проєкт в двох словах? Значить, да, проєкт взагалі не про сукні, а про прекрасну українську музику 70-х, ну 60-х, 70-х, 80-х, але в основному 70-х років, про те багатство, яке ми втратили і знову його знайшли, віднайшли. Це проєкт називається Old School Ukrainian Funk. Це наше дослідження разом з гуртом «Мова». Гурт «Мова» – прекрасний київський гурт, який виконує ці пісні 70-х років. Івасюка, Дудківського, Рибчинського і так далі, і так далі, і так далі. В супер, як сказати, аутентичних аранжуваннях, але в сучасному звуці. А я, це називається все лекції-концерт «Old School Ukrainian Funk», а я там виступаю як лектор, як трошки шоумен, трішечки співаю і розповідаю про контекст, чому ці пісні, як вони виникли, як так сталося, що вони такі круті і класні. Але чому як ти... сталося, що... Ага. Чому ти в жіночій сукні? Це випадково получилося. Ти знаєш, у мене був класний піджак, я щось до нього шукав, що знизу вдягнути. І так вийшло, що підійшла сукня. І я думав спочатку, знаєш, це доречно чи недоречно. Але ну, це було настільки красиво. І ти знаєш, у мене такий естрадний образ, цей естрадний піджак, естрадна сукня. Це все виглядає як якась квінтесенція української естради від там Назарія Яремчука чи Василя Зінкевича до Раїси Кириченко і навіть, і не побоюсь цього слова, Оксани Білозір. Тобто цей образ, він втілює все це. Всю цю ти торкаєшся до нашої спадщини культурної, розумієш, надбання в такому вигляді, хтось каже, фу, мужик, сукні, дивись на нього. Ну, ти знаєш, навіть консервативна аудиторія, вона реагує на це нормально. Як не дивно, ти собі не уявляєш, наскільки у нас насправді розкуте суспільство, готове сприймати щось нове. Мене навіть це здивувало. Жодного негативного коментаря не чув, навіть далеко поза своєю булькою. Ну, тобто, ну це красиво, ну блін, ну красиво, ну що ти поробиш? Мужик в сукні красиво? Так, якщо сукня красиво, якщо мужик красивий, то разом це красиво, що робиш цим? Под ліцу все к ліцу. Слухай, ну, дехто, наприклад, спостерігаючи за вами, за тобою, зокрема, в цьому проєкті, зрозумів, що от він, напевно, півжиття там змалку жив, десь крадькома вдягав там сукні там мамини, і нарешті розкрився, розумієш, свої латентні якісь штучки виніс на сцену, ми маємо на все це дивитися, і вони ще співають пісні наших мастодонтів. Я от критикував би. От я ж кажу, що не чув я таких відгуків, розумієш, не чув. У мене коли я робив разом з Антіном Мухарським шоу, його шоу «Люта українізація» з Антіном Мухарським, я там робив рубрику «Бальзам на душу» про всю цю музику. І у мене сформувалась така аудиторія, люди старші, там 60, 50, 60 плюс, які знають мене тільки як отакого дослідника цієї естрадної музики. І навіть вони це нормально сприйняли. На моєму каналі, де я викладаю тільки це все, вони це нормально сприйняли. Вони бачать, ну такий, да, трошки дивний чувак, але він прикольно розказує. Він хто його знає, що він там, ЛГБТ, не ЛГБТ, але він симпатичний і розумний. І сукні в нього прикольні. Сукні прикольні. І він прикольно розказує. Ну, хай так буде. Да, до речі, я просто скажу одразу, що, а то я забуду, що 6 серпня у Львові, в будинку офіцерів, ми представимо цю програму Old School Ukrainian Funk з гуртом «Мова». В тебе буде розкішна сукня якась нова? Буде нова сукня, так. Да. Я, ти знаєш, я просто
У мене є подружка, Сандра, привіт, яка мені дуже допомагає з цим. Ми з нею прошвирнулися магазинами і знайшли парочку недорогих, але дуже красивих суконь під ці піджаки. Ти знаєш, от, що цікаво, що воно не виглядає як якийсь, я не кажу, що це, ну, що там трансвестизм це погано, але воно не виглядає як, як травесті. Це виглядає як щось, якийсь, ну, якийсь, в принципі, довершений образ, абсолютно органічний, як не дивно, в порівнянні з бородою і сивиною і так далі. В фіналі нашої розмови, якщо ми торкнулися вже нашої спадщини пісенної естради української, традиційної, яку дехто називає шароварщиною, зараз же відгалуження від шароварщини пішла байрактарщина. Слухай, от чимало тих, хто от в 70-х, 80-х навіть намагався робити щось на сцені, незважаючи на ті всі заборони радянські і так далі, вони вважають, що от сучасне покоління, таких як ви, наприклад, або вже молодших там музикантів, творців, які працюють в жанрі, там, в музичному жанрі, що вони ніяк не мають, не відчувають ніякого зв'язку з цим пластом пісенної культури естрадної радянської. Вона собі окремо існує, ці пісні ніхто не переспіває, розумієш, не роблять каверів, ну, там, за рідкісними винятками якимось. Тобто, немає зв'язку між поколіннями. Навіть хтось сказав, здається, Матвійчук, що сучасні українські співаки стоять не на плечах, а на кістках українських співаків 60-х, 70-х. Нема зв'язку. Так, так, це правда. Він зараз формується, тому що взагалі вся українська нація, вона шукає себе в минулому, вона намагається знайти свої коріння. Тобто люди, які перейшли на українську мову 24 лютого, навіть такі люди, вони зараз хочуть знайти себе, вони хочуть зрозуміти, що вони, що це не просто, не просто ось, ну, така зараз кон'юнктура, чи це такий емоційний крок, що вони розуміють, що вони повноцінна нація, вони шукають себе, своє коріння культурне. І от інтерес, в тому числі, до цього проєкту, він зумовлений саме цим. І те, що кожне нове покоління українських музикантів ігнорувало попередні покоління, мені здається, я сподіваюся, що це ось за нашого життя, що цей тренд закінчиться, що буде новий тренд. Коли так як ти знаєш, так як в британській музиці чи американській, ну, англосаксонській музиці, навіть коли там Сід Вішес із Sex Pistols співав My Way Сінатра, він співав його так, типа, видьоргуючись, My Way, типа, він знущався, він боровся з тим попереднім поколінням, але тим не менше він його знав, він ставав саме на плечі цього титана. Він над ним знущався, але ці попередні покоління, вони були в його підкірці. От я хочу, щоб ця музика прекрасна 70-х років, а також нова прекрасна хвиля 90-х років, ну, вже з'явився теж кілька років цей інтерес до території А і так далі, щоб це все наші нові молоді покоління, щоб вони його знали, щоб вони його переспівували, щоб вони, хай вони навіть, ну, не те, що боролися, а десь і критикували це, але це було частиною їхнього культурного, ну, коду, як то кажуть. Але ти говориш про те, може, ти ж говориш про людей, які вже сформовані, так? Які просто тоді вже були дорослими людьми, але просто не помічали того всього. Чим можна? Так. Це така тема, якою зараз часто торкаюся там в різних розмовах, там, бесідах. От чим можна, наприклад, такому, як я, замінити в своїй свідомості Цоя, наприклад, так? І будучи там підлітком Цуїманом, чим мені, от як оці файли з Цоєм я вийму своєї свідомості, а що туди завантажити з того всього, про що ти говориш? Є замінники? Я не знаю, я не певен, що є якийсь прямо ти забираєш Цоя і ставляєш туди Тараса Петриденка, і це стає тітелька на місце, але, ну, тут же ж не треба шукати такі от абсолютно адекватно, відповідники. Ти просто достатньо слухати щось інше, достатньо слухати, ну, зрозуміти, що, ну, крім цієї радянської музики, є західна музика прекрасна, її маса. Слухай, не переслухаєш. Є українська музика, її маса. І, ради Бога, Цой, ну, був Цой. Ну, так було і був і юнацький анонізм теж був. Ти ж не можеш його протягнути через все своє життя.
мені здається, з цим не треба боротися. Просто чому треба не можеш? Далі розвивати. Якщо може так відверто, я кажу, якщо може так відверто, чому не можеш протягнути його через все своє життя? Ну, то вже буде не юначити. Ти себе не дооцінюєш. То старечі аналізи вже. Добре, ні, ну я просто кажу, що просто треба розвиватися і слухати нове. Mm-hmm. А старе воно відживає. Ти правда, я теж своє люблю. Але у мене просто не те, що я зараз... мені важко, типа, хочеться послухати Соя, але ж не можна себе дозволити. Просто вже типу, я про нього би забув, якби він не виникав в медійній площині. Просто бо забагато всього є цікавого зараз, і в минулому, і в майбутньому теж буде. Слухай, ну і наостанок, продовжуючи тему адекватності і неадекватності, а що з вашим репертуаром російськомовним, раннім? От що, як? Ви будете... Складно. Я ж складно. Тобі питаю. Знаєш, да. Складно, бо його можна було перекласти, але, ну, коли, знаєш, коли, типа, оце ось фразування, якісь фразочки в приспівах, їх, коли ти прикладаєш, вони не працюють так, як вони працювали раніше. Тому ми до цього ставимося... Так, типу, співаємо старі пісні, які вони є, а нові, ну як нові, ну вже багато років, в принципі, останніх років, не тільки там 22-й, а й 15-й, 16-й, ці пісні вже писалися українською. Ми просто, ну як сказати, наше минуле – це наше минуле, а наше сьогодення – це наше сьогодення, воно україномовне. Ну тут розумієш, тут як з Цоєм може бути. А... Ситуація помінялася. Ви виходите на сцену з російськомовним репертуаром. Ух ти! А як же ж так? Ну, є. У мене є внутрішній конфлікт. Є. Розумієш, я ж не пишу вірші, я пишу музику. І, ну, є таке, трошечки є. Але, ну, просто ці пісні не переробиш уже. Ну, реально, їх складно перекласти, а публіка хоче їх чути. Коли вона не захоче їх чути, ми їх не будемо співати. Дякую тобі, Альберт Цукренко, Хаммерман знищує віруси. Дякую. Особисто. Вовіку привіт передавай. Передам. Ukraine Forever. Хто в пальто? Олександр Лірчук. Підписуйтесь, тисніть на дзвіночок. Дякую тобі, Альберте. До зустрічі. Щасливо. Будьте адекватними, панове. Або неадекватними. Кому як більше подобається. Головне не шкодити оточуючим. Тримайтесь.